Диспетчер Центру управління в надзвичайних ситуаціях прийняла виклик про те, що у селі Велике Облунівка Черкаського району, переходячи дерев'яний місток через річку, провалилась місцева жителька. Жінка впала на землю з висоти близько 5 метрів. Черговим караулом 12-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою рятувальних мотузок постраждалу зафіксовано на ношах, піднято з провалля та транспортовано до автомобіля швидкої медичної допомоги. Жінку госпіталізовано до Смілянської районної лікарні з політравмою та вивихом лівого плечового суглобу.